модульна система власного виробництва ОСУ. Дані комплектації підходить для дитячого або кабінету, складається з ось такого пеналу з полицями, стіл з одною шкляткою, навісна полиця на газових амортизаторах та шафа. Тут полиця, з цієї сторони труба. Має розмір 2,45, висота 2,10. Всі меблі виготовлені з ламінованого сертифікованого ДСП 18 мм. Якісні металеві ручки GTV. На одній дверцята застосовано 5 завіс, що запобігає від провисання дверей. На прямні повного висобу GTV.